І зараз ми на прямому зв'язку з першим заступником голови Дніпропетровської ОВА Володимиром Орловим. Володимире, вітаю вас. І я вас вітаю, радий вітати, радий бачити. Через відсутність електропостачання, так, відключень на нашій студії, вимушені з вами поспілкуватися по скайпу замість живої студії, але обов'язково ще будемо зустрічатися у студії відкритого. Тож сьогодні говоримо про пункти незламності. Тож розкажіть, будь ласка, що це таке? Нагадаємо нашим глядачам, хтось ще не чув, не знає, але на слуху це так слово у багатьох. Дякую, Анна. Дійсно, ви вірно сказали, що наразі ми живемо всі в певних умовах, які нам диктує сьогодення. Починаючи говорити про пункти незламності, хотілося б сказати в першу чергу про те, що збройна агресія Росії триває вже 9 місяців, і ворог руйнує в першу чергу критичну інфраструктуру. На 90% ворожі удари, ракетні обстріли завдаються по об'єктах цивільним. Тобто це робиться тільки для того, щоб базові потреби наші, тобто світло, тепло, вода, зв'язок, вивести з ладу. На минулому тижні ми бачили всі, що Україна на майже на більше суток була в повній темряві. Все завдяки тому, що був масований ракетний удар з боку Росії по об'єктам критичної інфраструктури. Для того, щоб населення було в змозі десь знало, де обігрітися, знайти зв'язок, отримати певні інструкції на випадок, у випадку блекауту, було зроблений такий державний проєкт, який називається «Пункти незламності». Він зроблений в першу чергу для того, щоб ми повинні розуміти, що пункти незламності – це в першу чергу тепло, світло і зв'язок. Тоді важливе питання, хто відповідає за незламності, і давайте питання ще, як вони саме мають бути обов'язковими. В області створений координаційний штаб. Це не тільки стосується Дніпропетровщини, це стосується будь-якої області України. Координується спільно з Офісом Президента України. Це такий проєкт. В координаційний штаб увійшло все керівництво обласної військової адміністрації, все керівництво районних військових адміністрацій, всі очільники громад і міст нашої області, а також представники і керівники всіх правоохоронних майже і контролюючих відповідних органів влади, які працюють в області. Що таке пункти незламності, як вони облаштовані? Як я казав, це світло, зв'язок, тепло, то зроблено все таким чином, щоб обов'язково в кожному пункті незламності було світло. Світло – це у нас генератор. На випадок того, що якщо буде відсутнє центральне електропостачання. Потім це тепло. Тепло – це твердопаливний котел або піч, буржуйка, бульйон і або теплова пушка. Також це зв'язок. Майже у всіх пунктах незламності, точніше, у всіх пунктах незламності це вимога оптоволоконний кабель або Starlink. Ми розуміємо, що не всі пункти незламності Дніпропетровщини наразі обладнані цим новітньою системою зв'язку Starlink, але ми рухаємося к тому, що у випадку постачання нових Старлінків, ми будемо обов'язково облаштовувати їми пункти незламності. А також ну, відповідні меблі і інструкції, як діяти в той чи іншій ситуації. В пунктах незламності обов'язково є відповідальні, які дежурять, чергують на цих пунктах незламності. Також присутні представники
Нацполіції. І на пунктах, де облаштовані тимчасові пункти незламності і пункти незламності в містах ДСНС, працюють співробітники ДСНС. Тобто пункти повинні бути в ДСНС? Чи все ж рекомендовано, щоб були? Адже розуміємо, що у ДСНС, як і у будь-якого органу, наразі дуже багато завдань. І мені здається, неможливо... Не обов'язково у всіх пунктах незламності повинні бути співробітники ДСНС. Тому що співробітники ДСНС є відповідальними тільки на пунктах, де розгортає їх сам ДСНС. А що до мене? Співробітники лікарі ви маєте на увазі? Також не на жодному пункті є співробітники ДСНС. Обов'язкова вимога на пунктах незламності – це базова аптечка для того, щоб вона була, і інструкція, де можна отримати необхідну кваліфіковану медичну допомогу поряд з відповідним пунктом незламності. То зрозуміло. На сьогодні більше пунктів незламності в області? Наразі вже відкрито понад 200 пунктів незламності. Можу сказати, що 209 вже працює. Це тільки пункти незламності, які відкриті органами влади. 28, наскільки я пам'ятаю, це вже пункти незламності, які відкрила ДСНС. Тобто 8 у нас пунктів незламності – це тимчасові на базі наметів ДСНС, і 20 пунктів незламності – це пункти незламності, які відкриті в відділеннях ДСНС. Як ви ставитеся до ініціативних громадян, які самі, можливо, в якихось громадах самотужки можуть відкрити такий собі пункт незламності, пункт обігріву? В першу чергу я хочу сказати, що такі пункти незламності є і в нашій області також. Відповідні підприємці, ритейл облаштовують пункти незламності бізнесу. Їх можна знайти на карті незламність gov.ua. Вони надають інформацію до Офісу Президента і їх вносять на відповідну мапу, де можна побачити про них інформацію. Тобто бізнес теж відповідально ставиться до цього питання, облаштовують пункти незламності, може не в тому обсязі, який, ну, скажімо, рекомендований для пунктів незламності державних, але там теж облаштовують генератори, облаштовують тепло і облаштовують зв'язок. Тобто робляться все для того, щоб люди змогли прийти, підзарядитися. Ми вже бачимо, в Україні є випадки, коли привозять дітей, які хворі, які потребують якихось певних процедур, тобто інгаляції, і вони проходять ці процедури в пунктах незламності. Скажіть, щодо психологічної складової пунктів незламності, і чому саме така назва, саме незламність? От, як я вже казав, що майже тиждень тому ми стикнулися з тим, що Україна була повністю відключена від світла, і дійсно кожен з нас відчув на собі, що таке знаходитись без зв'язку, без світла і без води. Це проєкт зроблений в першу чергу для того, щоб люди розуміли, що держава піклується про них, що ми разом, що ми працюємо, що все в нас буде добре, все обов'язково буде Україна, ми обов'язково переможемо, а це незламні, це українці незламні. І незважаючи на те, що росіяни відключають нам світло, але український народ не зламати, це такі острівці стабільності, які будуть продовжувати працювати в нашій державі. Мов використовуються якісь обов'язки, чи не знаю, внутрішні правила, адже люди бувають різні, і хтось навіть може принести пункти незламності, ну або прийти в стані алкогольного чи наркотичного, так, сп'яніння, або погано поводити. Це може бути, ми розуміємо,
Я розумію на тому, що ви кажете, є правила, які регламентовані роботою пункту незламності, і про них можна ознайомитися саме в пунктах незламності, але це базові правила, це правила етики поведінки будь-якого громадянина України. Біля кожного пункту незламності обов'язково будуть чергувати представники Нацполіції для того, щоб не допустити тих негативних проявів, про які ви зараз сказали. Дуже дякую вам, Володимире, за спілкування. Вибачаю глядачам за, можливо, так поганий зв'язок, адже працюємо в таких умовах, як можемо, задля перемоги. Нагадую, що ми в прямому зв'язку з Володимиром Орловим, першим заступником голови Дніпропетровської ОВА, говорили про пункти незламності. Дякую. Дякуємо за спілкування. Дякую. І вам бажаю спокійного, мирного дня. А зараз ми перемикаємося на національний марафон «Єдині». Дякую.